Мандрівник, духовний сталкер та містик – це все про одну людину – Саймона Гріна. Він завітав до Хмельницького, аби у форматі відкритої розмови поспілкуватися із містянами. Вже 15 років мандрівець проживає на території Індії, проводить тури священними місцями та вивчає духовні науки. На цій зустрічі розповів про красу реального світу. Насправді краса – дуже дивна річ. Я впевнений, що у Хмельницькому є університети або інститути, але там не існує факультетів краси. У світі немає жодного красотометра, і його ніколи не винайдуть. До прикладу, можна взяти любу картину. Хтось скаже, що вона гарна, а іншому вона виглядатиме як нісенітниця. Теж із гумором і зі всім іншим світі. Від Гімалаїв до Хмельницького. Саме такий шлях пройшов Саймон, щоб надихати своєю діяльністю інших на добрі та позитивні вчинки. Він став організатором і гідом дуже цікавого такого містичного маршруту в Гімалаї. Є такий город, п'ятитисячник Муктінатх, куди він, от уже другий сезон, він вводить туди паломників. І це завжди дуже увлекательне путешествие, часто зв'язане з риском для життя. На відкриту вечірку спілкування запрошували людей, які хочуть знайти щастя і не знають, як впоратися із негативом у буденному житті. Розібратися у риторичних питаннях допомагали історії співорганізаторів заходу. До прикладу, Роман працював адвокатом у столиці, та успішність чомусь не приносила йому радості. Моя професія змусила мене шукати, робити зміни. Схожі історії були у кожного. Началось все с того, как я нашла книгу «Бхагавад-гита», когда мне попала она мне в руки, вот, и я прочитала, что все мы дживы, ну, там, как называется словом «джива», можно перевести как «душа», ну, вот, живое существо. Мы вообще, как изначально живое существо, уже должны быть счастливы, то есть нам ничего для этого не надо. Не надо никуда ехать, куда-то рваться, что-то куда-то, как бы, бежать вообще, то есть это все лишнее. Оксана Медведєва, Микита Бабіч, головні новини Хмельниччини.